9 година і 30 хвилина. Друзі, ми продовжуємо. Пошов звично цій порі виходить у п'ятницю. Вчора було шоу «Говорить Великий Львів». Вчора спілкувалися на дуже важливі теми. І зараз цю аналітику трішки проведемо. Розставимо якісь акценти. І для тих, хто не в курсі, для тих, хто хоче так об'єктивно максимальну інформацію. І Наталя Струк і Віталій Крутяков будуть намагатися максимально коротко розповісти про дві години дискусії і полеміки, які вчора відбувалися в ефірі. Добрий ранок вам. Доброго ранку вам і усім нашим слухачам. Доброго ранку. Одразу хочу сказати, що ми, як і весь світ, та, міняємо свій формат. І, так, ми називаємося ще політичним ток-шоу, але, напевно, все-таки зараз усі програми, усе, що відбувається в ефірі усіх телеканалів, має одну таку монотему – це коронавірус і все, що з ним пов'язано. Відповідно, вчора ми про це здебільшого і говорили, тому що так чи інакше зараз все наше життя змінилося, і ми всі думаємо і маємо працювати для того, аби не допустити таких катастрофічних наслідків коронавірусу, які є зараз, наприклад, в Італії. Ми знаємо, що вчора Італія за кількістю смертності перегнала уже Китай. Там 3400, там точні цифри не пам'ятаю, в Китаї за весь час пандемії, епідемії було 3200. Так, на жаль. Ну, вчора ви все одно теж дотримуєтеся такої, такої схеми, що має бути 5 гостей, має бути 3 оператори, 2 ведучих. Так, це дуже важливо, тому що насправді, знаєте, кажуть, що не можна збиратися в одному приміщенні більше 10 людей, так, ми дотримуємося, тобто ведучі, оператори. Оператори також знаходяться з нами в одному приміщенні, тому мені іноді дивно, коли я дивлюся інші програми на інших телеканалах, коли я бачу лише з ведучими і гостями вже 10 людей, так? Угу. Але ми бачимо ще операторів, ну а вони що, не люди. Тому ми насправді дуже за цим слідкуємо і будемо слідкувати і дотримуватися усіх вимог, які буде ставити нам наша влада. Тому що ми розуміємо, що світовий досвід показує про те, і показує, і говорить про те, що пандемію можна стримувати лише станом на зараз самоізоляцію. Інших дієвих шляхів немає. Надіємося, вони з'являться, але поки що говорять лише про самоізоляцію. Почнемо, я думаю, говорити ми з того, що відбувається у Львові. Насправді, вчора у Львові було дуже багато тривожних повідомлень про десятки людей, які доставляють з підозрою на коронавірус в інфекційну лікарню. Вночі ця статистика продовжилася, але поки що немає підтверджених. Ми розуміємо, що оцей весь панічний страх, і зараз люди при усіх симптомах, і це правильно, вони одразу дзвонять, їх везуть в інфекційну лікарню, тому і дуже багато підозр, які, на щастя, зараз не справджуються. Ну і плюс тести. Поговорили ми з лікарем 4-го діагностичного відділення Львівської обласної інфекційної лікарні Тамілою Олександрян. Вона розповіла, чому ці експрес-тести, які начебто є у Львові, і на яких наша влада іноді навіть і піарилася, що вони, чому вони не працюють і взагалі як працює механізм тестування. Давайте послухаємо. Лікарню швидкої допомоги на Тополі, за моєю інформацією, були закуплені тести. 5 з них були передані до нашої лікарні. Один тест використаний для пацієнтки, яка була скерована, 4 тести є. Чому їх не використовують? Тому що це швидкі тести. Якщо навіть тест буде позитивний, треба робити повторний. Але вони не будуть ще валідними, і треба все одно робити ПЛР, тобто той аналіз, на який ми відправляємо до Києва. Тобто їх поки що зберігають ці тести. Але вони ситуацію не врятують. Ось я і уточнювала в ефірі, і в принципі, ну, зрозуміло, що ці 4 тести, які є, вони лежать в лікарні, паралельно є хворі, які, в яких є підозра, але їх не роблять. Тобто, ну, ми повинні розуміти, що ці всі розмови про те, що там Львів закупив тести, про це говорять на центральному телебаченні, про це там всюди ми про чуємо. Це я теж так думав факту, тепер. По факту ми вчора питаємося і чуємо, що ці тести лежать. Тобто, наскільки ми зрозуміли, тому що вже не змогли з нею договорити, ефір був обмежений і їй також треба було йти. Про те, що ці тести не використовують, тому що ці люди, ну, там, в не дуже важкому стані, якби там вже була зовсім підозра по всіх і інших ознаках, то їх би тоді зробили, а тоді вже далі відправляли на Київ. А зараз відправили в Київ, там чекають. Як далі, нам також експерти в студії казали, проблема взагалі в чому? Тому що ця лабораторія має бути обладнана спеціально, вона має бути максимально, ну, відсторонена, щоб туди потрапляла лише одна людина, яка цей тест проводить. Тому там всі ці методи і всі ці заходи безпеки поки збережуть, час йде. Але що ще цікаво, сказали, що така лабораторія, яка може діагностувати ці тести, яка може досліджувати цей матеріал, є в Тернополі, наприклад. Вони мають таку можливість. Ми не маємо наразі.
Ну, зрештою, дуже спільно слідкуємо ми, журналісти, за цією всією інформацією. Спілкуємося з різними людьми, тому що от справді ми ж розуміємо, що так, ми маємо дотримуватися усіх норм за потреби не виходити за межі квартири, але це не означає, що треба сидіти вдома і панікувати. Тому що мені здається, що зараз більшість людей, і я от закликаю тих, хто навіть нас слухає, якщо ви дотримуєтеся всіх норм, від чого від вас вимагає держава, і сидите вдома, ризик заразитися невеликий. Тому що, я думаю, психологічно зараз багатьом людям дуже складно переналаштуватися, і оце сидіння вдома також морально грузить. Ми вчора поспілкувалися ще з одним цікавим лікарем-педіатром, це Василь Чайка, він десь буквально кілька днів тому, кажуть, вибухнув в інтернеті своїм зверненням, де він пояснював, чому не треба аж надто панікувати навколо цієї історії з коронавірусом. Давайте послухаємо. На сьогодні та ситуація, яка є в Україні, склалася, ізоляція є єдиним правильним заходом, тобто введення карантину. Чому? Тому що людина, будучи вдома, почуває себе більш захищеною, не виходячи на вулицю. Це перший момент. Я з цим погоджуюся як лікар. Але я не погоджуюся з тим, що, будучи на карантині, люди дивляться різну інформацію в засобах масової інформації. Вони постійно читають Фейсбук, і вони на сьогоднішній день не говорять про свою сім'ю, про розвиток якийсь, що було до цього. Вони говорять тільки про одне, про коронавірус, який від якого помирають люди. Тобто тут нічого не вирішується. Навіть будучи вдома, вони далі продовжують боятися там, нагнітати так званий конфлікт. І справді, так як кажуть, це перша така пандемія, коли активні соцмережі, напевно, найстрашніше. Тобто наразі навіть всі лікарі радять нам не боятися. Ну і це в цьому є логіка, це психологічно пояснюється. Звичайно, обережними мусимо бути. Ми також говорили про ті заходи безпеки, які у Львові приймають. Зокрема, от багато кого бентежать ті автомобілі, які їздять по вулицях і просять людей залишатися вдома. Не знаю, наскільки вони ефективні, тому що навіть йдучи сюди, йшла пішки до студії, багато старших людей справді ходять по вулиці. Тобто вони виходять далі в магазин, вони є в трамваях. А я розумію, що, можливо, їм і треба кудись поїхати, можливо, і не всі там діти, родичі можуть їм там і продукти принести, але от це теж дуже важливо, тому що ці люди справді в зоні ризику, і ми мусимо все зробити для того, щоб вони таки сиділи вдома. Але давайте послухаємо головного редактора газети «Ратуша» Микола Савєлєв. Він казав, що він думає про ці заходи. Руки мити треба було і без епідемії коронавірусу, без пандемії, так? Те, що людям нагадало, що треба мити руки, і як їх треба мити, це дуже позитивний момент. Люди почали мити руки. І, по-моєму, це все, що влада зробила в цьому плані. Ну, що там припинили транспорт міжобласний і так далі, це ми все чули в ефірі. Повторюватись – це втрачати час. Щодо машин оповіщення, які ми тільки що... Я розмовляв з багатьма пластами людей, які будь-де є, вони 90% з них вважають, що це зайве. Якщо про це тобі повідомили, що після 60 років це група ризику, якщо тобі повідомили, що треба мити руки, то не треба 8:30 вечора на сихів заганяти машини, які через мегафон кричать: «Люди добрі, не виходьте на вулицю, тому що там чи не інопланетяни прийшли, чи ви всі маєте померти». Всі після 60 років мають померти, якщо виходити з того, що говорять по мегафонам. Це неправильно. Ваша думка, це більше паніку тому, що... наганяє? От. До чого я, власне, веду? Є таке слово неприємне, воно називається психоз. Розганяти психоз – це не є правильно. Знаєте, я от хочу додати. Насправді так, від будь-яких психозів наш організм, як ми вже всі стали, знаєте, фахівцями з медицини, наш організм втрачає властивості імунної системи. Але тим не менше, в мене є дуже неоднозначне ставлення до цих машиноповіщень. Тобто воно не таке критичне до машиноповіщень, але... Вчора з'явилася інформація, що у всіх містах України будуть запроваджувати ці машини оповіщення, але в нас є спеціальні служби, які цим можуть займатися. Це та сама поліція. Вони мають мегафони, вони можуть їздити по вулицям і оповіщувати людей. В інших містах за це мають відповідати служби надзвичайних ситуацій. У Львові все робили з якихось таких приватних автівок, і це також може для людей, знаєте, люди вже сприймають автомобілі поліції, люди сприймають автомобілі надзвичайників як щось спокійніше, так? Коли ці сирени, коли ці мигалки їздять по Львову, а коли їздять інші автомобілі без якихось зовнішньо опізнавальних знаків, а ми бачили, це були різні автомобілі, які по місту Львів їздили, це може лякати людей і виникати питання. 100%, погоджуюсь з тобою тут.
Ми багато говорили про економіку. Насправді, враховуючи, що в нашій студії були політики, економісти, народні депутати, екс-народні депутати, зрозуміло, що ми не могли весь ефір говорити про медицину, тому що якби не було представників медичної сфери. Дуже складно, скажу, навіть включити когось по скайпу з Львівської інфекційної лікарні. Люди працюють. Працюють поки що перевіряючи, на щастя, не підтверджені випадки коронавірусу. Але ви почали говорити, що ж буде з нашою українською економікою. І багато хто казав в нашій студії про те, що вона почала своє падіння ще раніше, ще до коронавірусу. Давайте для початку послухаємо пана Олександра Мирного на цю тему. Вони зупинили всю економіку. І економіка уже по інерції вдарила і по Національному банку, і вдарила і по Міністерству фінансів. А як воно вдарило? Тому що міжнародні спекулянти, спекулянти – це не є погане слово, це в Радянському Союзі зробили погане слово. Спекулянти – це ті люди, які працюють на короткотермінових позиціях. Вони зайшли в Україну, тому що побачили ОВДП, а, вибачте, забув сказати, після того, як вони почали опускати курс гривні, бюджет перестав наповнюватися, дивна річ. Ну, це можна було спрогнозувати, ну, Маркаровій і Смолію в силу певних або професійних якостей, або свідомо, вони на це не звертали уваги, і треба було закривати дірку бюджету. Як будемо закривати дірку бюджету? А давай ми почнемо ОВДП продавати. Ну, давай, почали ОВДП. Спекулянти подивилися 18%. Ну, таких ідіотів по світу знайти важко. Ну, ось так, такі важкі економічні терміни ми зранку людям даємо, але ну все говорить про те, і ми ж чуємо про те, як це говорять в світі. Є ті загрози, які економіки зазнають, а країни, в яких ну не так стабільно, а в нас взагалі війна на сході. В принципі, тут зрозуміло, що все, що буде відбуватися в нашій економіці, буде відбуватися на людях, а теперішня ще історія з коронавірусом, коли багато підприємств, багато бізнесів, малих, середніх бізнесів просто не працюють, і хто зна, коли з цього карантину ми вийдемо і як все буде, зрозуміло, що будуть складні часи. І про це вже говорять експерти, і ну люди теж повинні це розуміти. Давайте відразу послухаємо Олега Синютку, а він якраз говорив про взаємозв'язок коронавірусу і як ця влада на це реагує. Коронавірус, на превеликий жаль, настиг нашу економіку вже і так в достатньо критичний момент. І ми розуміємо, що наша економіка, вона падала впродовж уже декількох місяців. І падіння промисловості, і падіння валового національного продукту – це ті речі, які вже стали системними для нашої економіки. Я думаю, що сьогоднішня влада, вона попробує просто списати на коронавірус всі негаразди. Завтра вийде президент Зеленський і скаже, а немає вже кому платити гроші пенсіонерам, і оте, що він розказує про 1000 в квітні для пенсіонерів, про перерахунок з 1 травня. Мені здається, що це, знаєте, для того, щоб якимось чином врятувати зараз свій імідж. Читав вчора і багатьох відомих авторитетних журналістів, дивився і Данила Яневського, і взагалі, якщо так екстраполювати в історію, Україна дуже з багатьма зараз штуками стикається. І інфекція, і економіка зараз у дуже плачевному стані, ну, вона буде ще в гіршому, це нема де карт ховати. І третє, це, звичайно, російсько-українська війна, про яку ми трішки десь в медіа відклали і десь на другий план, тому що корона зараз на першому місці. А це відкладати не можна жодним чином. Ми ж розуміємо, що, наприклад, давайте поглянемо, що відбувається у Росії, яка є нашим ворогом у цій війні. Росія не підтверджує цих всіх панічних настроїв, які панують у світі. Росія готується до виборів, Росія цинічно підходить до того самого коронавірусу, Росія вирішує свої питання, так? Ми пам'ятаємо і часи Другої світової війни з книжок історії, як росіяни ведуть боротьбу, так як не шкодують ні своїх, ні чужих, так, за ради досягнення результату. Тому мусимо бути дуже уважними, щоб по цю ситуацію, коли світу не до України, не до захисту наших інтересів, щоб росіяни цим не скористалися, і маємо бути ще вдвічі більш пильними. Тому у нас зараз дві передові: це медики, так, яким треба допомагати, і це військові, які на сході. Ну і ця ситуація, яка відбулася 11 березня з підписанням документу, до якого зараз є багато запитань, і всі, в принципі, казали, чому про цей документ нічого не знаємо. Це протокол, який стосується мінських домовленостей, в якому підписали певні пункти, і тепер влада і адміністрація президента, тобто Офіс президента пан Андрій Єрмак, говорить про те, що це лише там щось попереднє, це нічого не буде прийнято, тому що зустріч мала відбутися 25 березня, чи буде вона наразі невідомо, але ми розуміємо,
що і експерти також в студії про це говорили, що таким чином влада ніби, знаєте, намацує реакцію людей, як ми будемо реагувати. Якщо ми скажемо, бо що відбулося? Фактично в цьому документі йдеться про те, що сторона ЛНР і ДНР, республік, які незаконно створилися, які є терористичними за своєю суттю, вписуються в документ як окремі території Луганської і Донецької областей. Тобто вони таким чином детермінізуються, вони їх вписують як якісь офіційні представництва, а так не є. І якщо ми на це погоджуємося, то тоді вони, ми в принципі їх визнаємо стороною конфлікту, і все, ну якби в нас, що відбувається в нас на Сході? Це не та історія, про яку ми кажемо, коли кажемо про те, що Росія окупувала ці території і якби допомогла, щоб все взагалі так відбулося. І важливо, що в нашій студії був представник Володимира Зеленського, тут на Львівщині Роман Феденяк. Вони не так часто приходять до нас в студію, але вчора він був. І я насправді от напряму питала пана Романа про те, як він до цього ставиться, чи довіряє він тим діям, які є в Офісі Президента, чи довіряє він самому президенту, якого він представляє. Давайте послухаємо, що він каже. Ми можемо згадати президенту Зеленському будь-що. Можемо йому закидати зв'язок з олігархами, з Коломойським, далі тому подібне. Це ми вже все давно прийшли під час виборчої кампанії. Ні в якому разі ми не можемо цій людині закинути те, що він хоче здати наші національні інтереси. І це було доведено під час нормандської зустрічі. Ну, будемо дивитися. Насправді, от про це говорив і Микола Савєлєв. Насправді, наша влада, так, її можна критикувати, з нею можна погоджуватися, зрештою, ми точно будемо коментувати її дії. Вони багато чого провіряють, тестують. І мені здається, що деякі моменти, коли вони бачать, що суспільство дуже різко негативно реагує, вони трошки дають по гальмам. Давайте послухаємо Савєлєва, що він думає про цю платформу примирення, зокрема, яку анонсував Сивоху, яку, я так розумію, не вдалося в повній мірі створити. Це знову ж таки пробний камінь. Так само, як і пробний камінь, коли пробували зробити платформу примирення, яку організовував Сивоха, нагадаю, радник Зеленського по ОРДЛО, на безплатній, очевидно, основі. І ніхто навіть не задає питання, а за чиї кошти пробував Сивоха це організувати? І чим це? Вони побачили, що не пройшло з Сивохою. Документ теж попав в пресу, я думаю, не просто так. Його не Єрмак викинув. Хтось, очевидно, або якісь розвідслужби інших країн, або ще хтось нам допоміг. Що він попав в пресу, цей документ. Не пройшов цей документ, тоді зіграємо трошки назад. Не пройшов Сивоха, зіграємо трошки назад. Не пройшла вода в Крим, давайте відтягнемо трохи назад. Тобто готується реальна, поступова і повна зрада інтересів України, тому що головне питання, чому цей документ готувався, кров з носа Зеленському треба виконати домовленості з Путіним і провести вибори на території ОРДЛО. Пам'ятаєте, ми говорили ще восени з вами про ці рішення, які приймалися, а потім відтерміновувалися. Якось влада і досі дотримується. Ну так, і найгірше, що може бути, це те, що вона починає цю ситуацію, взагалі цю епідемію, карантин коронавірусний, використовувати в своїх цілях. Знаєте, тому що люди такі трошечки зосереджені в принципі на собі, і це нормально, тому що нам важливе своє життя, здоров'я, життя рідних, і думати про якісь глобальні речі, ну не будуть люди всі про це думати. Але от для того і є ми, журналісти в тому числі, і тому і ми виходимо і стараємося робити програми, бо якщо почнемо десь, знаєте, відфокусовуватися, зміщувати акценти так, як цього хоче влада інколи, то можемо опинитися в непростій ситуації. І давайте послухаємо Руслана Кошулинського. Він якраз сказав про ті загрози, які можуть бути. В цьому документі чітко написано: повномочний представник окремих районів Донецької області. І підпис, і людина. Це людина з ДНР. Це та людина. Просто не написали ДНР, як вони писали, а написали іншими словами. Точно так само з Луганської області. Тобто це є гра. Гра для того, щоб забрати важкі слова для нас. Ми розуміємо, що це є квазіутворення Російської Федерації ДНР, ДЛНР, які вони розкручували. Вони забирають це словосполучення і ставлять умовно красиве назву ОРДЛО, окремі райони Донецької, Луганської області, щоб зняти умовно навантаження. Але ОРДЛО це ж попередня влада ще запропонувала. Саме це так, не взяли, саме це так, це так звані мінські домовленості. Зауважу, вони нічого не важуть. Мінські домовленості, це не документ. Їх ніхто, умовно кажучи, ні Верховна Рада, ні президент, ні минулий, ні сучасний не підписували.
Це є домовленості, усні домовленості. Ну, про усні домовленості там можуть говорити якісь там менеджери, компанії, які довіряють одне одному, але коли країна ворогується, насправді, у прямому сенсі, прості домовленості рукостисканнями там, чи цілуваннями, ну, не варто говорити. Про рукостискання і цілування, в принципі, зараз в сучасному світі вже не варто говорити. Це така, знаєте, хвилинка чорного гумору, але тим не менше. Маємо пильнуватися з усіх сторін, адже розуміємо, що у нас є ситуація на сході нашої держави. І наша влада має зараз бути дуже обережною. І я от багато чую думок про те, що всі рішення, які буде приймати влада зараз, мають бути плюс-мінус спрямовані на два вектори. Це втримання і збереження економіки та боротьбу з коронавірусом. Будь-які інші рішення, які теоретично можуть збурити суспільство, можуть змусити певні верстви населення вийти на вулиці, створити оці масові заходи, які можуть стати розплідниками коронавірусу. Влада не може собі допускати зараз будь-яких контроверсійних рішень, які можуть бути неоднозначно сприйняті в суспільстві і викликати якусь певну агресію. Адже це може бути біда в двох напрямках. Тобто це ті питання, які були дискусійними, і закон про землю, інше все, що викликало дискусії в парламенті, якщо зараз почне влада це протягувати далі, ну то це буде такі тривожні дзвіночки для нас усіх, що вони таки грають на цьому полі не зовсім доречному зараз. І тому в людей буде привід сказати і порівняти, знаєте, нас люблять порівнювати з сусідніми країнами. От там, наприклад, в Туреччині не такі жорсткі міри карантину, в Білорусі не такі жорсткі міри карантину. І тоді люди будуть справді думати оцю всю інформацію порівнювати, думати, що влада, використовуючи під прикриттям карантину, щось робить. Хоча насправді ми мусимо розуміти, знаєте, багато хто в нас зараз в інтернеті дискутує з приводу, що це інформаційна атака, що це все, ну, не вартує таких зусиль, які направляються на боротьбу з коронавірусом. Знаєте, мені здається, що італійці, які мешкають в Ломбардії зараз, так, вони вже навіть не мріють, щоб це була інформаційна атака. Так? Вони мріють, щоб просто це все закінчилося, а ми маємо мріяти і робити все можливе, щоб в нас цього не почалося. Абсолютно, абсолютно точно. Ну, правила дуже прості. Не виходити з вулиці, якщо ви маєте таку можливість. Зробіть собі таку можливість. Тому що, ну, якби це єдине, що може вберегти, що реально доведено, що принаймні, якщо обмежите себе, ви не зможете цей вірус підчепити. Все решта, ну, наразі от так, як є. Ми зі свого боку, з боку журналістів, будемо намагатися робити все. І максимально можливо, поки нам дозволяє ситуація в державі працювати, так, якщо ведуть надзвичайний стан і заборонять всім ходити на роботу, і включно журналістами, тоді нам також цікаво, що далі буде. Але я думаю, що ми будемо працювати до останнього, до того, аби інформувати населення. Це складний час, але це складний час, який обов'язково завершиться, і за темними часами обов'язково прийдуть світлі часи. Знаєте, після кожної найтемнішої так наступає найяскравіший світанок. Дякую вам дуже за те, що прийшли, за те, що вчора було шоу «Говорить Великий Львів». Тримайте і надалі руку на пульсі події. Ну, а це були Наталі Струк і Віталій Крутюков. Дякую вам дуже. Будьте здорові, це головне. Ви також, і наші слухачі, також гарного вам дня.